Такий дефібрилятор встановили в холі жіночої консультації пологового будинку номер 3 міста Миколаєва. Це автоматичний пристрій, який електричними імпульсами може відновити серцеву діяльність людини. Працює на батареї, розрахований на 400-600 застосувань, що дорівнює 6-8 рокам роботи. Цей прилад оснащений голосовими підказками, які детально описують, як користуватись приладом. Автоматичний дефібрилятор працює таким чином. Відкриваємо захисні. Достаємо дефібрилятор, вкладаємо його на рівну поверхню, відкриваємо кришку. І далі дефібрилятор дає вказівки, відповідно яких ми... Зберігайте спокій. Виконуйте ці вказівки. Після оголення грудної клітки пацієнта зніміть білу квадратну упаковку з кришки АЗД. Розкрийте білу упаковку по пунктирній лінії та витягніть електроди. Таким дефібрилятором може скористатися будь-хто. Мінімальні знання першої домедичної допомоги вітаються, розповідає Тетяна Дорогань, лікарка анестезіології та реанімації. Якщо людина не дихає або дихання неправильне, незвичне для людини, якщо людина без свідомості, вона не відповідає на запитання і не реагує на ваші ніякі дії подразники, тому це дає змогу нам в багатьох випадках починати реанімаційні заходи. Якщо в людини не буде зупинки серця, автоматичний дефібрилятор, він сам діагностує ритм. Якщо ми діємо згідно з вказівками автоматичного дефібрилятора, ми наліплюємо електроди на грудну клітину, він сам проводить діагностику ритму. Коли він провів діагностику ритму і ритм не потребує дефібриляції, він не робить дефібриляцію. Два автоматичні зовнішні дефібрилятори у заклад купили в грудні 2021 року. Їх вартість – 214 тисяч гривень. Ще є два напівавтоматичні прилади, говорить медичний директор КНП «Пологовий будинок номер 3» Андрій Грибанов. У нас такі прилади 4, вони розташовані по різних місцях. Саме цей розташований в холі жіночої консультації. Звернемо увагу, що на вході до жіночої консультації є спеціальне табло зелене. Це абревіатура є міжнародною, тому у всіх країнах світу такий зелений значок означає, що в цьому місці є дефібрилятор. Подібних дефібриляторів в Миколаєві 15. Кожен медичний заклад сам купував прилади, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Такі дефібрилятори у нас розташовані в міській лікарні номер 3. Є у нас у пологовому будинку 2, в жіночій консультації номер 2 і жіноча консультація на космонавтів 57-6. Є в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1, також міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5 і в центрі номер 7, це сімейна амбулаторія номер 3. До цього часу не було такої необхідності, ніхто не скористався ними. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.